Команда ФК «Орей» – это команда «Армия». Склад команды ФК «Орей». Владислав Веселов, Евгений Давиденко, Андрей Родионов, номер 7, Виталий Шевчук, 20, Дмитро Жубрий, 8, Назар Дем'яненко, 5, Володимир Кондрашев, 17, Данила Шаманський, 9, Денис Шкобенко, 4, Максим Янос, 10, Кирило Степанюк, 13, Олександр Бобровський, 15, Андрій Недолужко, 27, Ігор Ромашко. Склад команди «Армія». Номер 20, Віктор Трапезун, 15, Олександр Ардар'янов, 16, Олександр Лукашук, 18, Едуард Паранін, 22, Володимир Сліпачук, 17, Олександр Майстренко, 8, Павло Кобець, 11, Юрій Бідут, вратар Віталій Загней, 1, Владислав Гаврюшин, 3, Андрій Радченко, 4, Володимир Хакаєнко, номер 7, Борондаєнко Артем.
Залишилось 10 хвилин до конца першого тайму. Гра між командами «Арей». Біла форма та «Армія», червона форма. Технічний партнер Віді Бренді Кельмія. Передайте Артем першого ворота ФК «Арей». Рахунок 1-0 на користь команди «Армія». Yeah.
рахунок 1-0 на користь команди «Армія». Розпочався другий тайм гри між командами ФК «Рейн». Нагадую, вони грають в білій формі. Та команда «Армія» – червона форма. Рахунок 1-0 на користь команди «Армія». Технічний партнер гри – «Кем'я». Thank you.
Технічний партнер Ліги Брейків – це «Кельми.ua».
особами та закінчили зіграння з командами армії та ФК РФ з рахунком.